Джень добре, друзі! Останнім часом дуже багато змін відбувається щодо перетину кордону між Польщею та Україною. І зараз я вам поясню останні зміни, які відбулися при перетині кордону. А перед тим, друзі, як ми розпочнемо, хотів би вам порекомендувати приєднатися до нашої спільноти у Вайбері. Наші в Польщі, де ми спільно з іншими заробітчанами обговорюємо актуальні питання на сьогоднішній день. Більшість наших підписників вже знає, які документи потрібні для в'їзду з України до Польщі. Але якщо ж ви, наприклад, цього не знаєте, ви можете перейти за посиланням і переглянути відео, де які документи потрібні для в'їзду до Польщі. І також більшість із вас знає, що. Якщо ви прямуєте з України до Польщі, можна зробити тест або ж купити його, ну хто як вміє. І якщо цей тест буде негативним, а саме плр тест або ж тест на антигени, то ви будете звільнені від самоізоляції, якщо в'їдете до Польщі віддати отримання цих результатів до 48 годин. Але в Польщі знову відбулися зміни для тих людей, які перехворіли на коронавірус. Тобто, якщо ви будете планувати їхати в Польщу, і ви вже перехворіли на коронавірус, і маєте підтверджуючу довідку, яка перекладена на польську чи англійську мову, і таким чином вас пропустять в Польщу без самоізоляції. Але це має бути зроблено: тобто, ви коли перехворіли від того часу, у вас є лише півроку. Можливість в'їжджати ось таким способом. Але як це буде виглядати на практиці, друзі, поки що невідомо. Але ми обов'язково будемо обговорювати це питання у нашій спільноті. Також я думаю, що для вас вже не новина про те, що в бедронках польських будуть продавати тести на коронавірус. Але чи підходять вони для перетину кордону? Я вам друзі відповім, що ні. Цей тест за 50 злотих він призначений для того, щоб перевірити, чи у вас є наявність антикіл. Але як ми пам'ятаємо, що для в'їзду в Україну вам необхідно зробити ПЛР-тест, і він має бути не пізніше зроблений, як 48 годин, так само для приїзду з України до Польщі ви маєте право лише зробити на антигенний тест або ж знову ж таки ПЛР-тест. І тоді він. Підійде, якщо він буде негативним, додатково друзі можу сказати, що є ще одна зміна, яка стосується людей, які планують. Приймати щеплення від коронавірусу, що для тих людей, які вже перехворіли коронавірусом, то для них буде призначена одна давка і не більше. А для тих, хто не хворів, це дві давки. Як це все буде відбуватися, поки що, друзі, практики також не маю. Але обов'язково вас повіщу, як дізнаюся тільки будь-яку інформацію, тому щоб цього не пропустити, обов'язково підписуйтесь на цей канал. Також не забувайте ділитися своїми історіями. Відносно перетину кордону, або ж якщо ви робили тест. По будь-яких питаннях ви можете також звертатися в коментарях під цим відео, і я якнайшвидше вам постараюся відповісти. Ну а наразі, друзі, у мене все. Якщо вам сподобалася дана інформація, ви можете підтримати це відео лайком. Ну і побачимось до наступного відео.